Знявши мірки велоформи з велокоманди, чумаки помчали у Велостріт, який є спонсором комплектуючих та спорядження веломарафону «Чумацький шлях в Північну Америку». Магазин «Велостріт» розташований на Відрадному проспекті 6/1. Зокрема, велемандрівники погодили модель флях для питної води, які візьмуть із собою. Це BBB Ottoten з дуже вдалим автоклапаном, що заслужила собі славу однієї з найзручніших та якісних флях для велосипедистів. Фляга виготовлена з якісного поліпропілену та витримує високі температури без шкоди здоров'ю. Також спонсор надає команді зручні велошоломи BBB Tisson. Відразу кидається в очі, наскільки це зручний виріб, який абсолютно не відчувається на голові, на відміну від решти виробників. Це відчули всі члени команди. Шолом універсальний для різних дисциплін та має чудову аеродинаміку. Вдала розмірна сітка та якісне регулювання шолому забезпечує райдерам найвищий ступінь комфорту. Це той випадок, коли дійсно слова про результат кропіткої роботи інженерів мають реальну вартість. Кожен бажаючий може легко придбати велошолом BBB Tisson в магазині Велостріт. Окрім шоломів, чумаки обрали собі захисні окуляри зі змінними лінзами, що захистять очі від подразнень, пилу, комах тощо. Вибір команди пав на модель BBB-BCG-43 з полікарбонатними змінними лінзами з повним блокуванням ультрафіолетових променів. Наявність моделі уточнюйте у онлайн-консультантів магазину Велостріт. Ця модель відрізняється насамперед якістю, легкістю та міцністю за розумні гроші. Окрім вибору спорядження, чумаки визначили анатомічні розміри тазових кісток для вдалого підбору сідол, що також надає чумацький спонсор Велостріт. Співробітники терпляче допомогли обрати все необхідне, записали інформацію та вже через подальше онлайн-спілкування узгодили решту компонентів для чумацького обозу.